Голодуха Ольга Валеріївна, олімпійська чемпіонка, народний депутат України. Краса і гордість українського спорту, народний депутат України. Добрий день, шановні тренери, спортсмени, гості. Всі, хто доєднався до нашого сьогоднішнього свята, я дуже рада бути сьогодні з вами разом і відзначити найкращих спортсменів і тренерів. Дякую, Сергій Бізок, за те, що запросили. Знаєте, сьогоднішній день, День фізичної культури спорту, є особливим. Святкуємо ми його у день Великої війни. Війни, яка принесла багато горя нашим українцям, в тому числі і спортсменам. Щонайменш 133 спортсмени і тренера загинули, захищаючи нашу землю. 113 об'єктів спортивної інфраструктури зруйновано або пошкоджено. Простір для занять спортом сьогодні вкрай скорочений, і ми всі це відчуваємо. Але український спорт демонструє велику потужність на світовій арені. Наш спортивний фронт гідно боронить нашу країну. Ми здобуваємо нагороди, б'ємо рекорди, підіймається наш прапор, лунає наш гімн. І кожна така перемога – це внесок до нашої спільної перемоги заради нашої батьківщини. Сьогодні я як українка, як спортсменка, як народний депутат також приділяю захисту спортивного фронту. І виділяю два таких напрямки, як перший – це зовнішній. З колегами-однодумцями ми працюємо над тим, щоб використати повністю російський білоруський спорт із світової спортивної спільноти. І багато федерацій нас вже підтримали. Тому що ті, хто коїть злочин, ті, хто вбиває людей, ті, хто порушує олімпійську хартію, олімпійські принципи, їм не місце в світовому спорті. Другий напрямок – це внутрішній. Попри війну, ми всі розуміємо, що треба розвивати наш спорт, треба захищати права спортсменів. І дуже приємно, що у відродженні нашої країни, який був представлений у Лугано, був напрямок спорту, в якому зазначено багато пунктів. Це і відновлення спортивної інфраструктури, антидопінгове законодавство, і відновлення кадрів, і багато чого іншого. Щодо напрямку парламентського комітету, Комітету з питань молоді і спорту, робочих груп, ми також працюємо над модернізацією законодавства, спортивного законодавства. Зараз на часі є спортивні клуби, і ми працюємо, вивчаємо досвід і сподіваємося, що скоро ми почуємо цікаві новини про те, як треба рухатись і працювати, як це роблять у Європі. Війна не зламає український спорт, і ваші досягнення, ваші медалі – це є тому докази. Я щиро дякую кожному спортсмену, кожному тренеру за те, що ви докладаєте максимум зусиль для досягнення поставленої мети. Я щиро дякую Збройним силам, які гідно боронять нашу країну, за їхню стойкість, за їхню мужність. Тому будемо сильними, рішучими, цілеспрямованими. Все буде Україна, любіть Україну та займайтеся спортом. Зі святом вас! Дякую!